гільзи, квіти і такі різні українці. Герої світлин міжнародної фотовиставки «День-2017», що відкрилась сьогодні у Вінниці. Цьогоріч загальною назвою експозиції «Фотосинтез» об'єднано 350 кращих світлин зі всієї країни. Організатори відібрали їх з понад 3500 знімків. Серед номінацій – український світ, політика, фото з історією та світ очима дітей. Відкривати виставку до нашого міста зі столиці приїхала ідейниця проекту Лариса Івшина. Цю фотовиставку ми робили як народну фотогалерею на колесах для того, щоб українці бачили один одного. Дуже багато талантів розквітають завдяки фотовиставці. Фотоконкурс створив фототечію, яка струмками поповнюється. Дуже багато талановитих імен приходили як любителі, а завдяки нашій фотовиставці ставали професіоналами. Розмістились світлини у мистецькому центрі ВДПУ. Першими глядачами стали, власне, студенти і викладачі вишу, а також представники міської влади. Тут українці, тут прості люди з своєю історією, своєю долею, з своїми емоціями, з своїми бажаннями і своїми мріями. І я думаю, що саме ця виставка, вона символізує от єдність українців і те, що ми є живі, і те, що ми хочемо жити, розвиватися і бути кожен сам по собі щасливий, і щоб наша рідна земля теж була щасливою. Загалом подивитися на світлини прийшло чимало глядачів. Поціновувачі фотомистецтва розгледіли у знімках глибокий сенс. Найбільше відвідувачів виставки вразили фото, що демонструють силу духу поранених бійців АТО, які своєю жагою до життя дають приклад кожному. Тут дуже багато теми війни, якої ми не бачимо, від якої ми далеко. Вона відображається у деталях, у тому, які люди приходять звідти. Показуються маленькі намети, показують, як люди готуються до війни, але не видно оцих пострілів, крові і так далі. Картини з зони АТО дійсно захоплюючі, дуже шкода наших бійців, що там зараз перебувають. Дуже гарна виставка. Задумуєшся, коли дивишся на картини, фотографії ці, наші картини. Переглянути світлини можуть всі бажаючі. Вхід на виставку вільний. Діятиме експозиція до 6 травня, навіть у святкові вихідні. Софія Бедерева, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.